Зайшов? Добрий вечір, Данило. Добрий вечір. Можна, будь ласочка, відкат по Ігорю Гусю? Відкат? А що я його маю надавати? Ну, ти взагалі-то маєш його надавати. Ну, взагалі-то я не можу його надавати. Ну, тоді я зараз заливаю зараз скаргу на адміністрацію, ти ж не надаєш відкат по просьбі, і тоді вже буде розбиратися наша адміністрація. Це погроза? Ні, це просто, ну, нагадування твоїх правил. Моїх? А скажіть, за яке правило ви говорите конкретно? Це я маю знати твої правила, чи ти маєш знати твої правила? Ми зараз будемо оскаржувати це рішення, тому що, наскільки мені відомо, Ігор їхав на позашляховику. За що конкретно його відкинуло? Давайте так. Ну, з НРД його відкинув. В якому моменті, на якій машині? Тому що я за сьогодні їздив вже на трьох машинах. На якій це машині було? Ну, це було на позашляховику, так. О, на позашляховику. Mm-hmm. Нагадуємо, що... Чекайте, дивіться, ви не кричіть так, тому я що не кричу, трішки, просто... трішки скручу, от, я відкати то я вам покажу, але, типу, ну, так, а чого зразу... могли... Ні, так, ви могли нормально попросити, можете показати відкат, ви показуєте відкат, типу, ну, ви хочете якогось нормального відношення, а самі до мене ставитесь, як ніби я якийсь карманний адмін для вас.